Щорічно з приходом купального сезону інспектори Державної служби надзвичайних ситуацій твердо наголошують на тому, щоб якомога обережніше поводилися громадяни під час купання та відпочинку на водоймах. Та, на жаль, смертельний список утопельників поповнився ще однією особою. 17 липня від Жашківського відділу поліції на пункт зв'язку 20-ї державно-пожежної рятувальної частини надійшло повідомлення про те, що в селі Тинівка Жашківського району на центральному ставу виявлено потопельника. Відразу на місце події було направлено черговий караул в складі 4 чоловік, які за допомогою човна дістали тіло потопельника на берег. За попередніми даними, загиблим є житель села Тинівка Жашківського району 1953 року народження. Тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Під час розмови з головним інспектором стало відомо, що люди з невідомих причин просто нехтують правилами безпеки на водоймі. Саме це і призводить до загибелі. Тож, дотримуючись звичайних і простих правил, кожен матиме можливість зберегти власне безцінне життя. В поточному році на території Жашківського району це вже є другий загиблий. В області вже зафіксовано 37 випадків загибелі на воді. Це є сумна статистика. В зв'язку з цим рятувальники звертаються до жителів міста та району щодо безпечного відпочинку на воді. Ну, перш за все, заборонено купатися, заходити в воду, плавати в нетверезому стані. Також заборонено пірнати та купатися в незнайомих місцях. Заборонено залишати дітей без нагляду біля води, а також дозволяти їм купатися на місцевих ставках та озерах без дорослих. І крім цього, також, якщо ви не впевнені в своїх силах, то бажано не купатися поодинці і не запливати далеко від берега. Завжди пам'ятайте, що літній відпочинок в разі необережного та протиправного поводження на воді для вас може бути останнім. Тож будьте пильними, бережіть життя своє та своїх рідних.